Під'їзд праворуч до вулиці Коннекторна. Там еще одна была улица. Дальше я... Через 400 метров поверніть праворуч на вулицю Автопаркова. Поверніть праворуч на вулицю Автопаркова. Поверніть праворуч на вулицю Лугова. Через 200 метрів поверніть ліворуч на вулицю Лугова. Там не поверніть якимось сьогодні. Не так же все. Ну це Бортніч. Вулиця Лугова, Бортніч. Так от, після круги все Бортніч. Поверніть ліворуч на вулицю Лугова. Через 600 метрів тримайтесь лівіше до вулиці Заплавка. Дом такий построєн многоэтажний, там ще так, за гранпаспорт видно, коли так діло, Бортніча. Ну, це частний сектор, видиш. О, Аня, мама. Аня. Через 300 метрів тримайтесь лівіше. Це почалося Бортніч. Віртуальний тур. Тримайтесь лівіше до вулиці Заплавна. Через 1 кілометр 200 метрів. Поверніть праворуч на вулицю Заплавна. Через 100 метрів розверніться на вулицю Вуликова. Вуликова. Розверніться на вулицю Вуликова. Здесь асфальта нет. Все поломалось, да? Зато який домик красивый, да? Розверніться на вулицю Вуликова.
Поверніть праворуч на вулицю Карла Маркса. Через 200 метрів. Поверніть праворуч. Интересно, тут эти церкви. Кто спонсирует? Американцы? Ты зашел в России, вообще запретили эти. И ехал. Гоняют. Поверніть праворуч на вулицю Михайла Коцюбинського. Потому что они американцы. Дома стоит. Через 100 метрів. Поверніть праворуч на вулицю Кирила Осьмака. Такі разнообразі. Назви. Не слышу на трофіні. Бальзака, Маяковського, Закревського, Мілославська. Поверніть праворуч на вулицю Кирила Осьмака. Там какая-то должна была быть лісова. Через 300 метрів. Поверніть ліворуч. Там, де ліс. Поверніть ліворуч на вулицю Заплавна. Через 700 метрів поверніть праворуч на вулицю Заплавна. Через 300 метрів поверніть праворуч, потім поверніть праворуч. Красиві домики, да? Мусорнички. Днепр, да? Нет. Каскад озер. Просто тут некуда повернуть. Угу. Вот там была дорога, и прямо видно этот. Поверніть праворуч, да? На вулицю Заплавна. Потім поверніть праворуч. Туда нам потом надо будет. Поверніть праворуч. Поїзд 200 метрів. Розверніться.
розверніться на вулицю Заплавна. Ого. І туди, так? Через 600 метрів поверніть ліворуч. Вот это надо показывать. Так, а как ты назад? Давай сейчас снимем, пока есть. Ну сейчас я скульптора хочу сначала. Блин. Срочно. Вот это да. Вот идет с мешком, видишь? Вот. Через 300 метров поверніть ліворуч на вулицю Промислова. Ужас. Может тут взлететь. Срачи развели люди, блин. Поэтому мы не коронавирус. Дальше пока, да? Я думала вот туда поехать. Ой. Там взлетать. Ну, с помойки взлетать как-то. Регистратор снял. Ну, помойку, да. Надо, конечно. Поверніть ліворуч на вулицю Промислова. Улица Заплавна, да? Надо 626. Вот видишь, что творится. Не, ну траваться такие. Снимается. Да? Снимается. Видишь, пока люди не поймут. Вон туда можно было съехать. Ой, мы уже. Это не центральная. Не. Центральная вот там где-то да, желтая. Да. Центр
улицю Дружбы. Розверніться на вулицю Дружби. Розверніться на вулицю Дружби. Розверніться на вулицю Дружби. Вот эту улицу я уже знаю. На прицеле, да? Может так теперь ехать. Возле нового дома того станет? Или пока он не интересен? Что строится? Через 600 метров поверните леворуч на улицу Дружбы. Через 300 метрів поверніть ліворуч на вулицю Карла Маркса. От я тут хочу десь. Поверніть ліворуч на вулицю Медоносна. Оце Медоносна. А тут так. Дом включи. Чи мой? А. Ну я тут примерно знаю, какие. Включил это, да? Оно снимает? Вон тут тетя такая, пасек даст. Через 200 метрів поверніть праворуч. Вот такая архитектура. Улица Дьяченко направо, направо. Такие домики здесь. Через 300 метров. Тримайтесь левіше.
колодец. Вообще светло, блин. Страшно. Может снять лес, сука, это? Ничего не надо.